панахиди у Свято-Троїцькому соборі Луцька з військовослужбовцем Миколою Сорочуком прощалися на театральному майдані. Валерій Борзинок служить у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Тій, де воював Микола. Каже, більше десятка бійців бригади приїхали із Донеччини, аби віддати останню шану загиблому побратиму. Буквально з 18 своїх років пішов захищати нашу Україну, нашу рідну землю. Як ми бачимо, війна триває, тобто він був звільнився, побув вдома, буквально там місяць-півтора, і знову пішов, тобто загинув, перебуваючи на бойовому посту від підступної кулі снайпера. Хочу подякувати матері, я знаю, у нього мамка одна залишилася, подякувати, що виросла такого сина, захисника нашої країни. От, поки такі люди є, як Микола, поки наша країна буде незалежною, і думаю, що в недалекому майбутньому ми звільнимо наші землі, які захопив супостат російський. Максим Корабльов 3 роки разом із Миколою відстоював незалежність України на Сході. Один із кращих, реально один із кращих бійців в роті. Було б більше таких, ми б давно цю війну виграли. Спогадами про Миколу Сорочука поділилася його кохана Ірина Чорногуз. Дівчина познайомилася із хлопцем на війні, вона медик. Не зневажайте, будь ласка, солдатів, які там зараз воюють, словами про мир, словами, на що ти туди йдеш, словами, тобі що, немає чого робити. Є люди, такі як він, такі як Микола, для яких це покликання. Він воїн, він не дитина 22-річна, яка загинула. Він любив свист пуль над головою. Він був швидкий, спритний, кмітливий, умів усе робити. Це було його, він цим жив. В останню дорогу Миколу Сорочука прийшли провести небайдужі волиняни. Приїхали і односельчани, мешканці села Лище Луцького району. Я там керую церковним хором, але я його знала, знаю маму, сестричку його. Дуже хороша дитина, дуже хороша. Це дуже больно, тому що гинуть наші діти і, в принципі, як я, в мене теж син, я мати, і душевно. Просто дуже тяжко це все пережити. Поховали Миколу Сорочука на алеї почесних поховань, що у селі Гаражджа Луцького району. Хлопцеві було 22 роки. Світлана Павлова, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.